Щоб не нудьгувати в декреті, черкащанка Олена Боднарюк почала шукати справу, якою б могла займатися, коли донечка підросте. І знайшла. Жінка почала виготовляти пасту, як Віталії. Вона мені стала цікава, саме що це дуже якісний продукт з італійського борща, твердих сортів. І якісно, смачно, корисно. І це все мені, ну скажімо так, дало мотивацію попробувати це зробити. Почала вдома на кухні пробувати, тестувати, які там співвідношення. Коротше, почала там ці всі заміси робити. Донечка допомагала, вона ще маленька тоді була. Спочатку Олена виготовляла пасту на домашній кухні. Першими дегустаторами були чоловік та донька. Я там щось зробила, зварили, вона їла це з задоволенням. Я зрозуміла, що це реально крута штука, воно дуже, це дуже смачно. Аби створити рецепт авторської пасти, черкащанці знадобилося півроку. Каже, унікальність її кулінарного витвору в натуральних інгредієнтах та ручній роботі. Воно дуже корисне. Навіть є отакі дієти на цій пасті, да? Тобто і в складі то, що я роблю. Тільки виключно борошно і яйця. Я навіть вам покажу, яке у нас борошно, просто щоб ви зрозуміли, що це не звичайне борошно. Це ось така от крупка, вона реально жовтого кольору. І вона така от, як ніби схожа на манку на нашу. Оце і є борошно твердих сортів пшениці. До пасти жінка додає натуральні барвники – пюре шпинату, чорнило каракатиці, часник або базилік. Із процесом приготування авторської пасти Олена знайомить і нас. Борошно, замішане тісто, має трішечки ще, скажімо так, дійти, да, до своєї консистенції правильно. Десь півгодинки, годинку воно має ще полежати після замісу. Замішуємо обов'язково, хвилин 15-20 безперервно. Розкатали на ось такі тоненькі, да, такими тоненькими штуками. Все, і тепер робимо лапшу. Зізнається, що своєю авторською стравою хоче привернути увагу до культури споживання корисної пасти. Чим взагалі відрізняється? От те, що ми зараз, да, чим я зараз займаюся, і як, наприклад, люди це бачать в нашому звичайному житті, ну, скажімо так, в тому, що ми знаємо, да, макарони з сосіскою. Це абсолютно інакше. Тут має бути паста і має бути соус. Це невід'ємна частина. І коли ми приготували пасту, у нас паралельно обов'язково має готуватися соус, в який ми потім поміщаємо цю пасту в соус. Оце буде повноцінне блюдо. А паста без соуса – це, ну, вона така, вона одинока, вона не може існувати. Нині жінка готує авторську пасту не вдома, а у власному ресторані з відкритою кухнею, щоб кожен відвідувач міг бачити процес створення справжньої корисної пасти.